На Звенигородщині в аварії загинув водій легкового авто. Автопригода сталася вранці 29 липня на автошляху Золотоноша – Черкаси – Сміла – Умань. Як попередньо встановили правоохоронці, водій легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та в'їхав у відбійник. У результаті аварії 48-річний керманич загинув. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події.